Діти, це наше майбутнє. На Христинівщині пройшов етнофестиваль «Гроно Калини». Він уже четвертий рік збирає дітей із різних районів Черкащини, об'єднуючи навколо українських традицій, ремесел, творчості та казок всесвітньо відомого каскаря Сашка Лірника. Цьогоріч майже 3000 дітей із містечок та сіл співали та танцювали на цьому фестивалі. Розважались на інтерактивних галявинах парку. Організували фестиваль сільська вчителька Галина Санєєва та депутат Черкаської обласної ради Олег Баштан. Ми намагаємось навчити дітей тому, що ми українці, нам є чим пишатися. Ми талановиті, ми щедрі, ми багаті. Дорослі мають створювати для цього певні умови. І це той базис, це то дійсно коріння, яке живить їхнє майбутнє. І вони мають в глобальному світі відчувати себе людьми з великої літери, українцями, представниками величної, могутньої нації, успішної держави України. І завжди пов'язувати себе своїм рідним етносом. Підтримку Олега Васильовича відчули не лише в організації фестивалю, а й учасники – колективи шкіл регіону. Мені тут все сподобалося. Цьогоріч організатори вперше створили квест для дітей. Правила прості та дуже цікаві. Малеча проходить етап реєстрації, аби чимдуж вирушити у подорож по всім галявинам та заробити намистинки, щоб потім згуртовано зібрати цілу композицію. Але поза конкуренцією був каскар Сашко Лірник, який привіз нові казки, свої книжки та презентував ютуб-канал для тих, хто хоче, щоб його діти росли на добрих казках. Я бачу, що це людина, яка, так як і мені болить, Україна, діти українські. Таких людей треба цінувати, їх небагато є. Це ті, які не кидають Україну, не виїжджають за кордон, не крадуть, не грибуть під себе, розумієте? Є такі люди. На таких людях насправді тримається український світ. Я щиро аплодую і дякую йому за те, що він такий є. Завжди він допомагає, завжди із цими фестивалями, це за покликом душі. І з батьком прийшов, старий тато. Це видно, родина, традиції в сім'ї хороші, видно, так і є. Так і в мене було. Ми здалеку один одного бачимо. Я відчуваю хорошу людину. Здоров'я і щастя. На святі були нагородження та частування, а школа мистецтв отримала бандуру для дітей. На жаль, у нас бандури дуже старого зразка, їм більше 60 років, тому навчати маленьких дітей немає можливості, бо бандури дорослі. Тому така дійсно бандура підліткового типу. Ми дуже раді, що є така, тому що попит є, дітки завжди питають і хочуть навчатися на цьому грі, на цьому національному інструменті. Атовці пригощали усіх охочих солдатським борщем та кашею та раділи разом з матусями, що не дарма боронили країну. Це все робиться правильно. Дітей треба, щоб вони знали свою історію, історію своєї держави, і тоді українська нація возродиться як нація.